Замість музики у Буйській музичній школі лунають вигуки мітингувальників. Десятки людей протестують проти видобутку сланцевого газу на території Західної України, бо бояться наслідків такого процесу. Це дуже шкідливо, тому що потім то забрудниться. Першу чергу вода. Так, вона забрудниться, і потім не будемо мали що пити. А це здоров'я? Видобування сланцевого газу, може, є якісь економічні вигоди, але наразі, я думаю, що треба прийняти мораторій, поки не будуть більш якісь кращі технології видобутку, без загроз для навколишнього середовища. Дислокацію мітингу обрали не випадково. Там проходить науковий семінар. Представники американської компанії, що видобуватиме сланець, переконують громаду у нешкідливості цих дій, а також про економічні переваги, що отримає країна в цілому. Ми розуміємо занепокоєння місцевих громад. Здоров'я важливе для всіх, і ми не виняток. Немає прикладів такого, щоб процес гідророзриву спричинив якусь шкоду чи ґрунтовим водам, чи іншим аспектам навколишнього середовища. Натомість львівські науковці запевняють, наслідками діяльності цієї кампанії може стати навіть землетрус. І додають, сланцевого газу на території Західної України дуже малий відсоток, подекуди він взагалі відсутній. Я працюю в такій потужній організації, як Національна академія наук. Ви думаєте, до нас хтось звернувся? Не тільки до мене. От тут в мене є статті наших академіків, до яких ніхто не звернувся навіть. З одним питанням, а чи взагалі там є газ? 95% цієї ймовірності, що ми забруднемо всі водоносні горизонти, які нам дають питну воду. Сланець планують видобувати на Олеській площі, що простягається від Кам'янки Бузької, що на Львівщині, та охоплюватиме частину Івано-Франківської області. Марія Глушко, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.